Можливо, саме цей рік – останній, коли на українських дорогах безкарно роблять усе, що завгодно. Перевищують швидкість, ігнорують подвійну суцільну, їздять на червоний, поліція повертає контроль. Як це виглядає і чи спрацює? Давайте подивимось. Київ, проспект Перемоги. Одна з ділянок, де тепер поліція з радарами трукам постійно контролює швидкість. Під прицілом будь-яке авто у потоці. Лазер наводиться на автомобіль. Курком фіксується і до повної зупинки автомобіля проводиться при наближенні ближче 30 метрів, він фотографується. Кілька хвилин і екіпаж Олександра фіксує порушника. Я їхав на круг контролю. Скільки? До 80, у мене на 80 була. Скільки по місту дозволено? 80 кілометрів. Скільки? 80 кілометрів. Про обмеження швидкістю 50 кілометрів водій, каже, не знав. Я думав, що швидкість на проспекті 80 кілометрів, як зазначено на знаках. Але тепер дізнався, що після перехрестя не було знака, тому я їхав з тою швидкістю, яка була до того. Перевищив більше, ніж на 20 кілометрів. Штраф 255 гривень. Понад 50 – удвічі більше. Втім, за словами Олександра, багато водіїв швидкість усе ж знизили. Їдуть повільніше. Так як розуміють, що можливо їх можуть зафіксувати та винести постанову, це буде штраф. Труками з'явилися в Україні ще у 2010-му. Їх закупили тоді для ДАІ, сертифікували та роздали патрулям. Та невдовзі точні радари з дорог зникли, бо виявилися неприбутковими, каже експерт. В ньому є нестираємий щочок. Таким образом, ГАІ там в каких-то містах даже не дуже любила этот прибор, тому що там трудно було з ним как бы работать на карман, як ми розуміємо, вони тоді работали. Видалити чи змінити дані неможливо. В кожному приборі имеется SD-карта. Тобто ставить левую SD-карту для того, щоб там где-то поработать на карман, не получится. На это есть соответствующие украинские экспертные выставки, которые это подтверждают. И, соответственно, метрологи тоже дали подтверждение, то, что этот прибор измеряет честно. Аби проверить точность трукама, проводимо власний эксперимент. Облаштовуємо автомобиль над точным датчиком швидкості, а ми будемо замірювати швидкість радаром. Виїжджаємо на дорогу. 53,6 кілометри на годину за датчиком. Дані трукама – 53 кілометра. Для чистоти експеримента – друга спроба. 54,6 за датчиком. На трукамі – 54 кілометра на годину. Отже, працює прилад точно. США, Європа, Австралія. Лазерні труками вже давно на озброєній поліції по всьому світу. В Європі водії вже давно звикли до обмежень в 50, 40 чи навіть 30 кілометрів у містах. І штрафи там набагато суворіші за наші. У Німеччині за перевищення швидкості на 20 кілометрів штраф 35 євро. На 50 – вже 200. В Іспанії ще суворіше. Розцінки вищі у 2,5 рази. А у Франції любов до швидкої їзди може коштувати 1500 євро. Та ще й машини на додачу. Крім того, у більшості європейських країн за серйозне перевищення забирають права на кілька місяців. І нараховують штрафні пали, за які потім доведеться знову здавати іспит. Бельгія – країна, де одні з найсуворіших обмежень швидкості. Мустафа працює таксистом у Брюсселі вже понад 10 років. З обмеженнями категорично не згоден, але доводиться дотримуватись правил. Це велика проблема для нас тут, у Брюсселі, бо намагаєшся довести пасажирів якнайшвидше, тому і йдеш скоріше, але є райони з обмеженням у 30 кілометрів на годину і не кілометром швидше. Ну як так їздити? Перевищив хоча б на 2 кілометри, плати 80 євро. Швидше – більше. Не згоден – суд. Ось бачите, цей знак означає, що далі висить камера чи радар. А ось і він. Он, бачите? Поліцейські мають право ховатися чи не в кущах, маскувати радари, пролітаєш повз і все, приходить величезний штраф. Іноді ставлять просто у контейнери для сміття біля дороги. Думаєш, це сміття, а це твої гроші, які ти щойно втратив. Та українські патрульні ховатися не будуть, обіцяють у поліції. Тут кажуть, головне не штраф, а порятунок життя. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, зниження швидкості лише на 10 кілометрів – 60 до 50 – зменшує ризик загибелі пішохода у 4 рази.
Лише торік на наших дорогах загинули майже 3,5 тисячі людей. І багатьох із них можна було б врятувати. Це саме превенція і попередження цього правопорушення, як перевищення швидкості. І як наслідок попередження дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками, тобто з потерпілими, з загиблими. Саме це є наша мета. Тому що навіть той спосіб, в який ми робимо це, тобто вимірюємо швидкість, говорить про максимальну відкритість. Уже найближчим часом кількість патрулів із радарами на українських дорогах збільшать, а наступним кроком стане автоматизована фіксація зі стаціонарними радарами та камерами. Олексій Пшемиський, Олена Абрамович, Володимир Дєдов, Євген Камінський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».